Про стан 5-місячної дівчинки, батько якої провалився в колодязь, а сама дівчинка впала обличчям на землю, сьогодні розповіли лікарі. Миколаївський міський голова Олександр Сінкевич хоче, щоб чиновники, депутати і поліція організували перевірку пунктів прийому металобрухту. Для чого – розповімо вже за кілька хвилин. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас сьогодні працює Ганя Голубова. Доброго дня! Сьогодні лікарі розповіли про стан 5-місячної дівчинки, батько якої провалився в колодязь, а сама дівчинка впала обличчям на землю. Вчора к нам обратились родителі за допомогою. Вчора до нас звернулися батьки за допомогою з дитиною 5-місячною. У зв'язку з падінням дитини з висоти близько 1,5-2 метри. Травмована дівчина напередодні, 2 дні тому. Дитина була обстежена, ніякої важкої черепно-мозкової, внутрішньочерепних травм ми не знайшли. Тільки зовнішні садна із забиттям яких тканин. Дитині була надана перша невідкладна допомога. Дитина була з рекомендаціями відправлена додому, до свого дільничого лікаря, на подальший догляд і лікування. Ці травми можуть бути достатньо серйозними при падінні з такої висоти, особливо маленьких дітей, пов'язаних з анатомічними особливостями. Голова дитини завжди трохи важча за тулуб. І тому діти, на жаль, у відмінності від дорослих, завжди летять та падають головою вниз. Травми можуть бути достатньо серйозними. Тому, в принципі, батьки звернулися, дитина була обстежена і ніяких пошкоджень не виявили. Нагадаємо, 15 жовтня в Корабельному районі Миколаєва на вулиці Океанівській, 22, колишній Артема, Євген Бойченко провалився у колодязь. Його 5-місячна донька впала обличчям на землю. У чоловіка травмована нога. Люк замінили на новий співробітники Миколаївводоканалу на наступний день після події. І миколаївський міський голова Олександр Сінкевич хоче, щоб чиновники, депутати і поліція організували перевірку пунктів прийому металобрухту і дізнались, де приймають кришки люків. Про це він заявив під час постійної депутатської комісії з питань житлово-комунального господарства у вівторок 16 жовтня. Він доручив Департаменту протидії корупції створити робочу групу з чиновників, депутатів і представників поліції і провести ряд раптових перевірок пунктів прийому металобрухту. На одному з миколаївських цвинтарів виявили поваленими декілька пам'ятників. В чому причина, з'ясовували наші журналісти. 7 повалених пам'ятників лише в одному секторі на кладовищі. Керівництво комунального підприємства говорить, що це вандалізм і відбувається подібне щороку. Директор комунального підприємства «Миколаївські ритуальні послуги» Михайло Трофанюк каже, подібні випадки – не рідкість. Працівникам кладовища доводиться відновлювати зруйноване. Для того, щоб охороняти 120 гектар, нужен полк. Для того, щоб охороняти 120 гектарів, потрібен полк. Є охорона на вході, звісно, стежимо, звісно, дивимося, але для того, щоб такого роду речі блокувати, у першу чергу треба мати населення з відповідною культурою, яка не дозволить людині, окремо взяті або групі людей, займатися такими речами. Середня вартість пам'ятника на сьогодні у Миколаєві 8 тисяч гривень. Комунальне підприємство частково бере на себе відновлення зруйнованого майна городян. Пам'ятники будуть відновлені. Частково буває, що люди відмовляються від допомоги підприємства, але і підприємствам у тому числі. Представники комунального підприємства зверталися до поліції та писали заяви щодо зруйнованих пам'ятників. Представте собі картину 120 гектарів території кладовища. Уявіть собі картину 120 гектарів території кладовища. Прийшли п'яні юнаки дорогою, поваляли пам'ятники і пішли. Що зробить у цій ситуації поліція? Ми викликаємо її, але поки що ефекту від її виклику немає. Але ми якби її не в претензії до поліції, розуміючи складність завдання. Поліція готова спілкуватись із журналістами Суспільного на цю тему, але через інформаційний запит. Тож ми надішлемо запит та повідомимо про дії поліції відносно проявів вандалізму на кладовищі. Валентина Гурова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Поламані лавки та вирвані сміттєві баки. Вночі у одному з миколаївських скверів невідомі вчинили безлад. Подробиці дізнавались наші кореспонденти. Ще вчора на цій лавці відпочивали жителі та гості міста. Але після сьогоднішньої ночі невідомі зробили з нею ось це. І це далеко не єдина лава у сквері, яку спіткала подібна доля. Цю картину сьогодні вранці побачив начальник управління екології Департаменту житлово-комунального господарства міської ради Володимир Корчагов. Сьогодні зранку
об'їжджає об'єкти департаменту житлово-комунального господарства, побачив акт вопіючого вандалізму на території бульварної частини вулиці Чкалова. Було зламано біля 8 лавочок та були пошкоджені урни, 4 урни. Чиновник говорить, лавки та урни поставили наприкінці 2017 року. Тепер за бюджетні кошти доведеться все це відновлювати. Орієнтовна вартість зараз підраховується остаточно, але ж майже до 30 тисяч гривнів втрат бюджету. Це з виконанням робіт та з тими матеріалами, які були лавочки, сама стоїмость лавочок. Речниця Національної поліції Світлана Тараненко каже, дізналися цю новину з мас-медіа. Поки жителі Миколаєва та представники департаменту ЖКГ до правоохоронців щодо цього не зверталися. Наразі подія внесена до журналу єдиного обліку. Приймаються заходи поліції щодо встановлення осіб, причетних до вказаного кримінального порушення. Володимир Корчагов розповідає, співробітники департаменту роблять усе можливе, аби відновити поламане майно міста. Відновлювати буде департамент. Вже ми провели перемови з підрядною організацією, яка береться виконати ці роботи. Я маю надію, що до кінця цього тижня вже будуть виконані ці роботи. Також чиновник повідомив, після точного підрахунку збитків звернуться із заявою до поліції. Володимир Степанов, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. І у понеділок, 22 жовтня, стартує всеукраїнська акція «Намалюй життя в любові, Україна», мета якої – протидія поширенню інформації про продаж наркотиків на вулицях українських міст. Громадська організація «Альтер Плюс» запрошує миколаївців приєднатись до цієї акції. Учасники будуть зафарбовувати на міських будівлях і парканах написи про продаж наркотиків, роз'яснювати людям наслідки вживання наркотичних речовин. Початок акції о 9:00 біля мерії на вулиці Адміральська. З собою потрібно мати фарбу і рукавички. І наступний випуск новин вже о 17:00 із Вікторією Андрюшків, а я прощаюсь з вами.